У селі Вільне на Дніпропетровщині прощалися із бійцем 53-ї окремої механізованої бригади Романом Безпалим. Його тіло у листопаді 2019 року привезли в Україну без очей та носа. Ні батько, ні дружина не впізнали у ньому Романа. Жінка й сьогодні не вірить, що помер саме її чоловік. Я одразу сказала, що це не мій чоловік. У мене був на опізнанні мій командир батальйону майор Башев. Я тоді сказала, повторно, другий день я сказала. Прийшла, подивилась, відкрили, ну, там родимки, подивилися, ранені, шрами, їх нема. Роман разом ще з сімома побратимами у травні 2019 року потрапили у полон. Вони їхали з Маріуполя в Костянтинівку. Це була безпланова поїздка, вони їхали без зброї, просто в якийсь момент повернули не туди, тому що це була весна, все було зелене, кажуть, що оцей поворот, не видно його було. Виявилося, що військові доїхали до кордону з так званою ДНР. З того часу зв'язку з ними не було. У листопаді бойовики невизнаної республіки у своїх соціальних мережах написали, що один із полонених наклав на себе руки. І що нібито це саме Роман. Дядько Романа таку версію відкидає. Він такий добрий мужик, сильний. Щоб сам він повісився, у нас такого в сім'ї не було ніде ніколи. Він був бойовий товариш. Його там не вбили, його там казнили, ізорудували так, що це ж настоящі бандюгани. Дружина не вірить і результатам ДНК-тесту, який підтвердив, що бойовики передали до України тіло саме Романа Безпалого. Так, да, я вірю, що Роман живий. Я більше чим впевнена, що він живий. Цього тіла протези, вставні зуби були, як правильно висловитись. Мостики вставляли в Романа, їх не було, йому 38, він своїми, у нього рідні зуби, всі свої рідні зуби, в цього були вставні зуби. Вночі напередодні похорону Анжела вирішила відкрити труну, аби ще раз попрощатися із чоловіком, але побачила. Там були, як кажуть, у нас холодець. Там була вже біологічна маса, все там, кістки, які відійшли від тіла повністю, там ні черепа не було, ні глаз, там взагалі нічого, там купа лужи з кісками. Тіло Романа Анжелі повернули зранку у день поховання. Тепер жінка готова йти до суду, аби тих, хто переплутав тіла, покарали. Як сказав лікар, що це чоловічий фактор, я в такі фактори не вірю. Ми намагалися застати директора моргу 4-ї лікарні Дніпра на робочому місці. Там нам сказали, що нікого немає. Ігор Титарчук прокоментував лише телефоном. Тіло Безпалого видали дружині для поховання. Сьогодні вранці будь-якої іншої інформації вам, на жаль, надати не можу, тому що є кримінальне провадження і вам необхідно до слідчого звернутися, якщо у вас є запитання. Поліція ж Дніпропетровської області це питання погодилася коментувати лише у письмовій формі. Тому ми чекаємо відповідь на інформаційний запит.